півночі звіщає новину. Пастухи, вставайте, йдіть до Вифлеєму. Вам Месія народився, в яслах Син Божий повився з Діви Марії. І ми з пастушками йдім до ясел нині, щоби привітати Божою дитину. І щоби з Ісусом серця заспівати, долі кращої благати для усіх людей. Що це за новина? Питаються хором, чому серце ночі ясніє навколо. Вифлеєму весь палає, у вогні мов потопає прямо чистий чуд. І ми з пастушками йдім до ясел нині, щоби привітати Божою дитину. І щоби Ісусу серця заспівати, долі кращої благати для усіх людей. Це вогонь із неба для людей зісланий, Божий Син на землю для спасіння даний, щоб людей всіх просвітити, з неволі гріха звільнити всіх людей землі. І ми з пастушками йдім до ясел нині, щоби привітати Божою дитину. І щоби Ісусу серця заспівати, долі кращої благати для усіх людей. Пастухи цю вістку радісно прийняли, і до Вифлеєму мерші поспішали, щоб побачити це диво, яке нині заясніло для усіх людей. І ми з пастушками йдім до ясел нині, щоби привітати Божою дитину. І щоби Ісусу серця заспівати, долі кращої благати для усіх людей. Прийшли до стаєнки і бачать Марію, непорочно чисту небесну лелію. Вона дитя колихає, пісеньками присипляє. І ми з пастушками йдім до ясел нині, щоби привітати Божою дитину. І щоби Ісусу серця заспівати, долі кращої благати для усіх людей.